Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою?». І так, виходячи з назви відео, ви вже знаєте, про що ми поговоримо. Про PRS Custom, або інакше кажучи, Paul Reed Smith Custom 22 або 24, в залежності від кількості ладів. Охоплювати ми будемо весь сегмент цих гітар, тому що в деяких із них є певні недоліки, про які варто поговорити. І так, ми не принижуємо досягнення та вклад певної фірми, певної моделі в гітарне будування та гітарну історію. Ми об'єктивно говоримо про те, що не так з ергономікою цього інструменту або інакшого будь-якого інструменту, який зустрічається в серії цих відео. Для нових глядачів та підписників каналу з цієї рубрики вийшла вже велика купа відео, тож всі посилання будуть у підкасті, а також у описі під цим відео. А також не зволікайте і візьміть щось смачненьке для перегляду цього відео. Та саме головне, поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, про яку нову гітару ви хочете почути в серії цих відео. Хоча я вже знаю, яка буде наступна. Тож, поїхали! За традицією, відео буде розподілено на кілька розділів. В одному з них ми будемо розбирати мінуси ергономіки цього інструменту, в іншому плюси, а також саме головне, моє ставлення до цього інструменту, тому що як гітарист та людина, яка будує гітари, я більш-менш розумію, що не так з цим інструментом. Тож, розпочнемо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. І самим першим мінусом цієї гітари є її перемикач позицій. Або, інакше кажучи, свіч або тумблер, як його ще називають. Так, я знаю, що в нових гітарах, в сучасних гітарах PRS не використовує цей галетник, який виглядає як перемикач у вигляді потенціометру. Вони ставлять адекватні свічі і за це їм вподобайка. Але у більшості інструментів, які зараз є на ринку або були, досі присутня ця проблема. Ну, ви самі розумієте, що коли потрібно на сцені швидко перемкнутися з некового на бриджовий датчик, ви ж не будете крутити потенціометр і шукати саме ту позицію, в якій вам потрібний звук. Для чого вони це робили, не зрозуміло, хоча може комусь це до вподоби. Наступним мінусом цієї гітари є кріплення на гвинтах, як би це дивно не звучало. Але воно пов'язано саме з бюджетними моделями. Пояснюю, я дуже полюбляю кріплення грифу на гвинтах. Воно круте, воно допомагає ремонтувати гітари чи взагалі-то робить ваш інструмент ремонтопригодним у більшості випадків. Але у випадку PRS це несуразне рішення. Воно виглядає доволі, по-перше, дивно, по-друге, не робить гітару дешевшою. Тому я не розумію, на що в бюджетках було ставити гриф на гвинти. Тому що у випадку, коли ви виготовляєте масштабно на заводі гітари, вам легше просто приклеїти гриф і не робити собі нерви. В той час, коли потрібно буде окремо купити гвинти, купити цю бляшанку з надписом PRS, це робить гітару навпаки дорожчою. У чому філософія цього підходу, я не розумію. І виглядає воно достатньо дивно. А вам як? Пишіть в коментарях. Хоча з точки зору ергономіки це рішення набагато логічніше та крутіше, аніж просто вклеєний гриф. Про це ви вже знаєте, я казав про це не один раз в своїх відео. Чому гриф на гвинтах – це найліпше, що придумало людство у сфері гітарного будування. Хоча PRS могли б зробити це набагато ліпше та гарніше. А ми продовжуємо. Наступним мінусом цієї гітари є її лади. Як би це дивно не звучало та не лунало. На більшості гітар від PRS встановлені вінтажні, низькі та вузькі лади. Хто знає, той знає, грати на таких ладах – це те ще задоволення в лапках. По-перше, за рахунок того, що вони низькі та вузькі, ви більше трете пальцями о накладинку під час гри бендів, під час гри будь-яких пасажів, що особисто мені додає певного дискомфорту під час гри на таких ладах. Тому на своїх інструментах, які я сам будую для себе та людей, які замовляють в мене інструменти, я ставлю широкі лади. Зазвичай 2,7 або 2,9. Тому що 4,3 для мене щось з чимось. Я не впевнений, що на гітару ми маємо ставити саме такі лади. Хоча певні люди, які полюбляють таке, є. І я їх навіть знаю. Загалом рішення цієї проблеми є один поход до майстра, який поставить вам просто широкі лади, тому що тут у PRS немає таких проблем з окантовками, як, наприклад, у Gibson. І взагалі-то тут є окантовки на відміну від Fender, що є великим плюсом. З об'єктивними мінусами ми тут закінчили. Є один достатньо суб'єктивний мінус. Він пов'язаний з мензурою цього інструменту. Вона тут 25 дюймів, що є щось проміжним між Фендером та Гібсоном, саме так, як задумувався цей інструмент. він виготовлявся в той час як альтернатива для тих, хто не хотів собі ані Гібсона, ані Фендера, хто був незгодний з філософією їх будування інструментів. До речі, хто хоче почути відео про філософію певних гітарних фірм, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю таке відео. Але для мене 25 дюймів це щось незрозуміло, тому що, в принципі, я не дуже полюбляю малі мензури на гітарах. Для мене це незручно, бо в мене достатньо велика рука, і грати на мензурі 26 або 26,5 для мене більш комфортніше, аніж на стандартній мензурі 25,5 дюймів. Але це особисто моє імхо, і ще одним суб'єктивним мінусом, до якого можуть приколупатися поціновувачі гітар від Fender'у, це арктоп, який є на гітарах PRS. Не всім до вподоби таке рішення стосовно скосів на корпусі, хоча виглядає воно доволі естетично, і на всяких вогняних топах по типу хвилястого клену воно виглядає неперевершено, значно крутіше, аніж просто флет-топ. Для мене це не є проблемою, але я мав про це сказати. До речі, ледь не забув сказати, ще до суб'єктивних мінусів підходять датчики від PRS. Я багато чув різних думок на тему, що вони звучать доволі гнусаво чи взагалі ніяко. Я не можу на цей рахунок нічого сказати. Мені подобається звук PRS, я чув багато пісень, записаних на гітарі від PRS. Я, як звукорежисер, нічого такого не почув. Тож, це просто ми оговорили. Кожен, хто вважає так, мені особисто це напише. А ми продовжимо тепер із плюсів цієї гітари. Тут доволі багато. І першим головним плюсом цієї гітари є загалом-то її ергономіка. Тут доволі крутий гриф, тут доволі крутий доступ до високих ладів та позицій. Мені тут немає чого додати. Якби вони зробили більш зализану п'ятку, це було б взагалі просто ідеал ергономіки у вигляді приклеєного грифу. А ми продовжимо. Наступним плюсом цієї гітари є її бридж, який зроблений по типу wraparound, тобто Tune-o-matic і tom stop bar одночасно. Це дуже круте рішення. Поясню чому. У вас немає того ефекту арфи з одного боку, який присутній у всіх гітар від фірми Les Paul. За це PRS-у дуже велике дякую, вподобайка та моя пошана. Це доволі крутий бридж, і я не розумію, чому взагалі-то досі існують трунотримачі по типу Tune-o-matic. Хоча, напевно, це більш естетичне питання, аніж практичне. Наступним головним плюсом цієї гітари є її голова грифу з двох планів. По-перше, в неї малий кут, що дозволяє не зробити собі відвалу башки, як у Гібсона. По-друге, струни йдуть майже прямо без переломів на поріжку, що додає, по-перше, стабільності налаштування вашого інструменту. По-друге, виглядає дуже-дуже гарно. Я дуже полюбляю голови грифу від PRS. Може, мені варто придивитися до них та зробити на кшталт якийсь свій дизайн. Ледь не забув зазначити, тут доволі крута інкрустація, що стосується зовнішнього вигляду, про який ми зараз поговоримо. Ця гітара просто еталон вигляду якогось полу-суперстрату, полу-лес-полу, тому що це реально поєднує вигляд двох дуже різних гітар Стратокастеру та Les Paul, і створює цей самий даблкат з маленькими рогами і дуже-дуже вишуканим оздобленням гітари. Інкрустація, підбір деревини, те, як вона пофарбована, як вона зроблена, це робить відмінним PRS від всіх інших фірм, які зараз існують. За це їм окрема вподобайка. Вони створили певний свій вишуканий шарм, який має велику купу фанатів, шанувальників у всьому світі. До речі, одним з них є я. В своїй колекції я маю інструмент доволі схожий на PRS Custom, він базувався на ньому, це Cort M520, хоча він навіть і близько не доходить до рівня цього інструменту. Може, мені варто зробити собі PRS Custom, тому що я можу. Це був би, напевно, доволі цікавий проєкт. Хоча попереду ще купа цікавих речей, про які ми будемо говорити в наступному відео. А тепер ми переходимо до самої головної частини відео, моє ставлення до цього інструменту. Відверто кажучи, я дуже полюбляю гітари від PRS. Мені до вподоби їх дизайн, їх філософія, як вони роблять інкрустацію, як вони підходять до підбору деревини. Так, у кожної фірми є свої певні проблеми, свої недоліки, про які ми поговорили на початку цього відео, але всі вони меркнуть перед її плюсами, її філософією та просто шармом цієї гітари. Хоча, напевно, гітара від Lord Custom все ж таки гарніше, ергономічніше та крутіше. А на сьогодні всім дякую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про яку нову гітару ви хочете почути в серії цих відео. Всім гарного дня!